Більше 20 років разом, аж ось шлюб Дідьо розпадається. Михайло Хома тільки у світському житті вперше заявляє про розлучення зі співачкою Славією. Чому музикант вже майже рік не живе з дружиною та як відповідає на її звинувачення у зрадах? Подробиці далі. За тиждень Великдень. Найскравіші українські зірки завітали на зйомки оновленого вечірнього кварталу. Без глядачів, але не без запалу. Завтра вербна неділя. Які традиції ти зберіг? Які традиції у родині зберіглися до вербної неділі? Перш за все, зранку треба встати, помолитися, піти до церкви. В церкві священник посвячує вербну лозу. Нас казали «баська», той вербою так били і казали «не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень буде Великдень». Нещодавно ти був запрошений як артист, співак, за гонорар, напевно, на день народження ювілей мами Лесі Нікітюк. Їй потрібно було виконати райдер, вона сама тебе зустрічала на машині. Ну, тобто, власне, все було по-чесному. Це робота, я це поважаю, і я від того що Лесю ще більше почав поважати. Ви знаєте, деколи багаті люди більше крутять, ніж люди, які вміють дійсно працювати. Яким був день народження Лесіної мами і що особливого ти, можливо, готував для мами-подруги, для мами-колеги? Вона так хотіла догодити і татові, і мамі. І я, коли це побачив, я ще докрутив ті емоції. Мама її плакала, я на коліно ставав. Каже, дайте я вас поцілую. Коли ми закінчили концерт, я зайшов в примерку, прийшла Леся, я кажу, ти знаєш, ти велика молодець, я хочу тепер, ти поїдеш до моєї мами. Стоп, а як то зробити, щоб мама не знала? Не можу тебе не запитати. Останнім часом твоя дружина роздає направо і наліво інтерв'ю, дуже багато розповідає про ваше подружнє життя від самого початку до самого кінця, дуже багато подробиць, напевно, яким би тим не був радий. Але з того всього зрозуміло одне, що фактично ваш шлюб трещить по швах. Чи, можливо, ви дійсно вже на межі розлучення і справа тільки за заявою? Тема важка. Ми домовилися розлучитися давно вже, тому ми тільки хочемо це зробити гарно, красиво. Ми це прийняли тверезо, розумно, обдумували і зрозуміли, що це буде найкраще. Слава звинувачувала тебе, що дітей ти не хотів, власне, і життя у вас подружнього не було. Напевно, і зраджував ти, ну, принаймні, натякала. Всі ті роки був на роботі, працював. І я давно хотів трошки розібратися. Але не було часу, і цілий час був на роботі. Коли якраз карантин, зрозумів, що треба жити в добрі, не обіжати один одного, не ображати, як мінімум. А деколи, щоб це сталося, треба просто відпустити один одного і дати волю. Як давно ви роз'їхалися? Уже 9 місяців, як називаємо. 9 місяців ви наразі. Карантин став такою останньою крапкою? Катерина, ми зустрілися дітьми. Ну, це я знаю. Ми зустрілися дітьми, ми нічого не розуміли. Батько помер, мами не було за кордоном, в неї батьки розвелися, просто діти йшли собі в ліс, не знали, чи то щось треба казати, коли тобі щось не влаштовує. Ми не знали, як це робити, просто терпіли, дещо було, та в нас і добре було так само. Треба було подорослішати, щоб зрозуміти, і деколи треба визнати, що є щось не так. Життя не закінчилось, життя ще треба проживати, тому треба відпустити один одного і сказати, і подякувати. Ці дівчата точно рулять. Серед учасниць шоу – закохані та щасливі Джамала та Настя Каменських. Одна за одною хвилі пройдуть, як сонце над морем освітлю твій путь. Ти станеш дорослим, мале пам'ятай, я поряд навічно у серці шукай.
Джамала, не так давно в тебе вийшла нова пісня «Вірю в тебе». В відеокліпі на цю пісню ти зняла свою родину. Чи це реальність, чи тільки для відео? Чи ти можеш отак сміливо залишити чоловіка з двома дітьми і бути спокійною? Ми хотіли зробити саме акцент на татах. Я дуже щаслива жінка, тому що в мене є такий чоловік. Я можу залишити йому і Селіма, і Міра. Він погодує, пограється. Краще з ним спить і Мір. Тому що зі мною він довгий час не може заснути, тому що він мені постійно каже: «Анака, я тебе люблю, Анака, я тебе люблю». А з батьком якось, знаєш, така чоловіча міцна. Спи. Спи і все. Не так давно старшому сину виповнилося 3 роки. В нього був «Щенячий патруль», тобто це його улюблений мультфільм, судячи з усього. Що подарували? У нього зараз є свій пелік. Ну, вже велосправу опанував, вже їздить, вже... Їздить. Тобто одразу сів і поїхав. Так. Зовсім скоро святий місяць Рамадан для всіх мусульман світу. Чи ти цього року будеш поститися? Не можна ані пити, ані їсти протягом усього світлового дня. Я своєму чоловіку казала, що я хочу в цьому році тримати. Він сказав: «Ну, може, не треба, ти зараз так ще багато працюєш, з Селімом багато справ. Якщо ти народила, ти можеш до 5 років не тримати». Ми зараз ще збираємось в подорож, і може там дійсно якось буде легше, тому що це ісламська країна. В ісламських країнах є такі готелі, в яких годують до світанку, а потім після заходу сонця. Є спеціальні, не знаю, кутки для тих, хто пост. Року в Дубаї на Рамадан там такі сніданки виготовляли до 5 ранків. Можна було з'їсти, не знаю, слона. Я була в Стамбулі під час Рамадану, в сестри. Так само було дуже легко тримати, тому що всі, немає в тебе соблазну, тому що ти знаєш точно, що буде вечеря і вона буде просто помпезна. У шоу «Lip Sync Battle» ти спародіювала Cher. Вас часто порівнюють за образом, за манерою співати навіть. Можеш заспівати, щоб ми порівняли з фонограмою? «Cause I'm strong enough to live without you, strong enough, and I quit crying long enough, I'm strong enough to know you gotta go». Там був такий, знаєш, коли ти там-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Настю, буквально з корабля на бал. Ти тільки-но повернулася з Тулума, з Мексики. Як відпочили? Мексика, вона неймовірна, така гаряча, така палка, і пісні, і гвакамолі, яке ми просто обожнюємо. Ось, але це було справжнє перезавантаження. Дуже багато чого накопичилося. Ми вже з тобою говорили про те, що я втратила батька, і моїй мамі, як нікому, взагалі було потрібно кудись поїхати, бо вона не могла знаходитися тут. Як воно відпочивати з мамою? У тебе є якийсь певний дискомфорт чи навпаки тобі з мамою комфортніше? Ти знаєш, я на неї подивилася не як на маму, а як на подружку, як на молоду дівчину, яка вчилася жити без тата. Ось, і мені здається, що для неї це був такий інший ковток повітря. Ось, їй було звичайно важко, але я тобі скажу, мені з нею так кайфово, вона така смішна, в неї стільки було приколів. Ось, Ліда Петрусяні в неї я її називаю. Ну, насправді, багатьох здивували, що ти мамою називаєш Лідою, да, не мамою. Вона у мене дуже гарна і дуже молода. Я хочу, щоб вона себе відчувала дівчинкою. І я є звичайною мамою, я її дуже люблю, і вона це прекрасно знає. Мені це здається так прикольно. Ми ще прикалуємося: «Ліда, Ліда, Боже-Боже», знаєш, такого дуже знаменитого Вірки Сердючки оцю фразу з пісні. Тому, ну, я не знаю, тобі скажу, що я їй кажу «Котик, Сонечко». Я з нею спілкуюся як з подружкою, знаєш. За тиждень Великдень? Яка ти господиня на Великдень? Мені подобаються більше паски не з тіста, а з творога. Творога, так. Сир. Ти за сирну паску. Я з радістю навчилася саме таку робити паску. Дуже багато дарують на паску, дуже багато. Один, там вся сім'я тобі передає, ти комусь. Ну, тобто, в мене завжди на паску дуже багато їх, знаєш. Настю, Євген Кот у «Lip Sync Battle» продюював тебе. Бабука-кукі, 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 бабука-кукі.
Чи тобі це сподобалося? Чи було це правдоподібно? Він же хореограф, і можливо, у нього щось виходило навіть краще. Ну, я тобі скажу, що він справився на 100% зі своїм завданням. Цей момент, коли він сідав задню частину, як це можна сказати, попою, так? Ось так сідав, і хореографія так виглядала настільки правдоподібно, так. Це було смішно, мені дуже приємно, що зробили на мене пародію, і це означає, що це дуже ярке таке відео, ярка пісня, яскрава.